Чхання, свербіж, сльози та навіть задуха. Так, пані Валентина жила більше 30 років, поки не потрапила до єдиного в Україні обласного алергоцентру. Я думала, що у мене вже астма. Такі астматичні були приступи. І предыдущий доктор, который меня осматривал, аллерголог, уже мне выписал всякие там аэрозоли, которые от астмы. Вот поэтому, естественно, меня это пугало. З кожним роком самопочуття жінки тільки погіршувалося. І коли вже симптоми почали неймовірно ускладнювати її життя, Валентина вирішила пройти повне обстеження. Лечили там и от бронхита, и от насморка. Я даже лежала в отделении, лор-отделении. Мне даже тем же нафтизином лечили, капали. Понимаете, это вообще невозможно было делать. Но тем не менее, все это я прошла и сама, конечно, занималась самолечением. А от Максим хворіє на алергію всього декілька років. Проте поставити йому правильний діагноз вдалося не одразу. Почалося все нібито із застуди. Однак, як тільки-но приходив серпень, ОРВІ з'являлося знову. І тут вже батьки почали бити на сполох. Цього року ми були в Одесі. В Одесі нам було трохи легше. Але ми не знали, що не можна приймати дині при полінозі. Ну, поїли трошки дині, у нас почалося загострення. В нього почався спочатку сильний кашель, чихання, свербіж очей. Ми визвали скору. Причиною приступу у хлопця стала звичайнісінька диня. Аби дізнатися, які продукти можуть становити для вас небезпеку, варто пройти повноцінне обстеження. Медики просять не займатися самолікуванням, а одразу йти до лікарні. Наша знімальна група завітала до єдиного в Україні регіонального алергоцентру, який знаходиться у Дніпрі. Тут цілодобово чергують як дитячі, так і алергологи для дорослих. У нас тут сконцентрована допомога всім дітям, и взрослым, и беременным, страдающим аллергическими заболеваниями. Поэтому беременные приходят в нашу женскую консультацию, мы их тут прикрепляем к аллергологу и до рода ведем, уже ведет врач-аллерголог вместе с гинекологом. Детство у нас амбулаторный прием, ну, а более тяжелые больные, взрослые дети находятся в стационаре. Перед лікуванням тут обов'язково проводять аналізи, аби правильно встановити діагноз. Более информативная это молекулярная диагностика, конечно же. Это позволяет нам обязательно расписать полностью тактику лечения пациента, гипоаллергенную диету, гипоаллергенный быт, обязательно ОСІД, специфическую иммунотерапию. Наразі у цьому центрі є інноваційний апарат, який дозволяє проводити точну діагностику. Один аналіз ладен перевірити людину на 282 алергени. Медики закликають звертатися до кваліфікованих спеціалістів, аби розпочати лікування вчасно. Бо якщо махнути рукою на симптоми, можна отримати невідворотні наслідки. Аліна Мирко, Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».